Гасіння пожежі на полігоні твердих побутових відходів у Прилуках, яка розпочалася ще в понеділок, триває. За добу рятувальникам ДСНС вдалося зменшити площу загоряння на 20%. Залишилося загасити 0,4 гектара палаючого сміття. Нагадаємо, що пожежу спричинило необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Дим від неї сягнув житлових масивів Прилук, повідомляє Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської обласної державної адміністрації.